Слава Україні! Розпочалась 402-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних та 16 авіаційних ударів, здійснив 39 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. 31 березня Російська Федерація завдала чергового ракетного удару по цивільних об'єктах, застосувавши балістичні ракети. Для авіаударів противник також задіяв 6 ударних БПЛА типу «Шахет-136». Проте усі вони були знищені нашими захисниками. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на ведення наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби завдяки організованим та злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, а також особистій мужності кожного захисника, було відбито 70 атак противника на зазначених напрямках. Найінтенсивніші бої тривають за населені пункти Білогорівка, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Вище політичне керівництво Республіки Білорусь продовжує підтримувати російську агресію, надає противнику повітряний простір та свою територію. На білоруських полігонах здійснюється підготовка підрозділів територіальних військ Збройних сил Російської Федерації. Разом з тим, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ворог і надалі зберігає військову присутність у прикордонних районах Курської та Білгородської областей. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Баранівка Чернігівської області, Катеринівка, Соснівка, Старикове, Волфине, Кіндратівка, Новомиколаївка, Миропілля, Попівка та Олександрівка Сумської області, а також населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Стрілеча, Глибоке, Нескучне, Бочкове і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти, що поряд з лінією бойового зіткнення – Кам'янка, Фигулівка, Масютівка, Синьківка, Крохмальне Харківської області та Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населених пунктів Макіївка, Кремінна, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка та в районі Серебрянського лісництва. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Червонопопівка, Діброва, Білогорівка Луганської області, а також Спірне Донецької. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє штурмувати місто Бахмут, намагається взяти його під повний контроль. Протягом минулої доби наші захисники відбили атаки противника в районах населених пунктів Богданівка та Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали Васюківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Григорівка, Бахмут, Іванівське, Озарянівка та Майорськ Донецької області. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії поблизу населених пунктів – Новобахмутівка, Авдіївка, Первомайське та Мар'їнка Донецької області. Успіху не мав. Минулої доби лише в районі Мар'їнки військовослужбовцями Сил оборони України було відбито близько 20 ворожих атак. Водночас ворог здійснив обстріли населених пунктів – Степове, Тоненьке, Сєвєрне, Мар'їнка та Новомихайлівка – на Шахтарському напрямку протягом минулої доби ворог активно застосував БПЛА для коригування вогню артилерії. Здійснив обстріли населених пунктів Водяне, Вугледар, Велика Новосілка, Красногорівка та Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник активних дій не проводив, удосконалював оборонні рубежі та позиції. Здійснив обстріли населених пунктів, серед них Времівка, Новосілка Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Чарівне, Малотокмачка, Нова Данилівка, Оріхів, Малі Щербаки, Степногірськ Запорізької області, а також Херсон. Після ефективного вогневого ураження по районах зосередження живої сили та техніки противника у Троїцькому районі Луганської області окупанти посилили контррозвідувальний режим. Проводиться перевірка місцевих жителів у окремих населених пунктах, відключено мобільний зв'язок. Продовжується фіксуватись випадки використання загарбниками цивільної інфраструктури та приватної власності у власних цілях, зокрема у окремих населених пунктах
Щастинського району Луганської області відзначено виселення людей із власних осель для розквартирування військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 10 ударів по районах зосередження окупантів. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії уразили 9 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, склад пально-мастильних матеріалів, 2 зенітно-ракетних комплекси, артилерійський підрозділ на вогневій позиції, а також станцію радіоелектронної боротьби. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 630 російських загарбників, знищили 1 танк, 4 бойових броньованих машини, 8 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 7 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!